денного 6-ї сесії вам розданий на руки. До нього включено лише 4 питання. 3 депутатські запити депутатів Тернопільської обласної ради та питання розгляду електронної петиції, адресованої Тернопільській обласній раді, яка набрала 500 голосів, автором якої є громадянка Залурик Тетяна Михайлівна. Шановні колеги депутати, хочу нагадати, що у відповідності до пункту 56.2 регламенту Тернопільської обласної ради, що скликання питання розгляду